із Шерифом в сезоні 3-4 років. Вдома Шахтар виграв 2-0 і пройшов у наступний раунд. Цирна. Простріл. Хороший простріл. Гладкий! Олександр Гладкий! 25-та хвилина матчу, коли Шахтар забуває перший гол у цьому протистоянні. 1-0. Олександр Гладкий, автор цього голу. Прекрасний пас Гладкий дає на Гладкого. Гладкий на Тайсона. Тайсон підключає правий фланг. Ідеальна передача на Дар'я. І Дар'я у своєму стилі низом точно на Гладкого, який підключається, який йде на цей пас, який відчуває, що Дар'я віддасть туди, куди він йде. Він